Рот Путіна натер вухо Макрон. Не принижуйте принижену. Наші під Кремлем. Ми продовжуємо спостерігати за тим, як з-під землі в бункері продовжують надходити дивні накази у вежі Кремля. Як вертикаль російської влади цілеспрямовано прагне стати горизонталлю в труні. Тому сьогодні ми опустимося на саме дно, щоб дізнатися, чим там вже понад 100 днів живе Кремль. Це Євген Кошовий. А це Олександр Пікалов. Ну що, поринаємо, байрактарчики. Байрактар Ньюс. Єдиним гостем Кремля, окрім Лукашенка, став голова Африканського Союзу. Мета його візиту – переговори про зернову блокаду із засновником блокади. Росія дружить тільки з тими країнами, які можуть приїхати до Москви, такі, ну, у вас тут більш-менш. Думаєш, у діда є якась зацікавленість в цьому? Та хто знає. А може просто затишне місце собі шукає? Хочемо застерегти Маккі Сала. Якщо він занадто часто зустрічатиметься з Путіним, у нього можуть вирости великі сиві вуса. І він може почати показувати на карті 4 позиції, з яких Україна збиралася вдарити по Сенегалу. Повний бред. Санкції продовжують тиснути на Росію, яка воює все більш старим озброєнням. Наскільки все погано, як цим користуватися, нам розповість речник Міноборони РФ. В ефірі ежедневний брифінг Міністерства оборони Російської Федерації. Як сообщалось ранее, спецоперація проходить по плану. И этот план полностью потерять боеспособность российской армии. На сегодняшний день мы отрицательно приобретаем все больше и больше нового вооружения. Расконсервированное старое пришло в годность, но тоже отрицательно. И пока Китай, Индия и страны ОДКБ не готовы обратно продавать нам наше же оружие, на помощь пришли некоторые страны братского нам Африканского Союза. Стрелы и копья, которые они нам уже передали, на удивление быстро закончились. Точнее, отрицательно начались. Но на смену им пришло новое современное оружие, Ее Величество Камень. Камень – сверхсовременное оружие, которое наносит максимальные страдания и боль. У меня один раз выходил камень. Я думал, помру. Преимущество камня над автоматом существенное. Под лежачий камень, как известно, вода не течет. А если вода затечет под автомат, он заржавеет и перестанет стрелять. Так что камень – это прежде всего надежность. Не зря говорится «надежно, как за каменной стеной». Хочу отметить, что у нас есть два вида вооружения – камни ближнего боя и камни дальнего действия. Камень – высокоточное оружие, если его кинуть высоко и точно. И кто скажет, что это не оружие, пусть первый кинет в меня камень. Шучу, оружием не разбрасываемся. Памятка нашим военнослужащим. К этому виду оружия вы подготовлены, ведь все знают, что выкидать камни нужна сильная рука. А так как вы на Украине давно без женщин, то рука у вас натренирована. И еще… Если вас окружили ВСУ с минометами, а у вас камень, у вас есть 5 минут, пока украинские солдаты из себя будут щипать, проверяя, не спят ли они. И еще минут 10, пока они будут с вас ржать. Также мы ожидаем поставки белорусских снарядов. Но ждать долго. Их только засеяли, и непонятно, как будет с колорадским жуком в этом году. Ну и наши северокорейские друзья поставили нам свои бомбардировщики, в состав которых входит бомба, и высокая-высокая гора, с которой эта бомба должна сбрасываться. И запомните, главной нашей защитой является безразличие. Они смеются над нашим вооружением, мы не реагируем. Є телефонні терористи, а є телефонні мазохісти. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що за півроку він провів у телефонних переговорах із Путіним не менше 100 годин. 100 годин? Виходить, Макрон говорив з Путіним більш, ніж Путін з Лукашенко? По чому? Макрон у небезпеці. Адже вусатий може і приревнувати. Поймаю, оторву яйця. Слухай, а про що можна стільки розмовляти? Тим більше у такому очевидному питанні. Путін, виведи війська з України. Ні? Тоді пішов нахер. Все, кінець розмови. 5 секунд максимум. Враховуючи, як складно розмовляти з маразматичним дідом, Макрон скоро стане схожим на Ангелу Меркель. Закономірним підсумком 100-годинного флірту стало те, що Макрон, приятель мій з Європи, такий великий начальник, попросив світ не принижувати Росію. Я не розумію,
Як принижують Росію? Подивіться на російський футбол. На російську економіку. На російську армію. Та й взагалі на всю Росію. Навіщо її принижувати? Росія сама з цим прекрасно справляється. Виходить, щоб принизити Росію, Україні досить просто жити і розвиватися. Це просто, ну... А поки Еммануель вирішив взяти всі приниження РФ на себе, наші воїни із ЗСУ роблять все можливе на фронті, щоб Путін зберіг своє обличчя. Лише на могильній плиті. Від телефонної коханки Путіна Еммануеля Макрона плавно рухаємось далі. До наступних відомостей. Як стали ж ми ще знання? Жека, а чого ти польською розмовляєш? А ти що, не чув, що Україну окупувала Польща? Секретар Радбезу РФ заявив, що Польща готується до захвату Західної України. Ти дурак? Єдине рішення – це признання. От матка боска, кури, я ж забув, точно? Так, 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 Польща вже захоплює Україну. Вон вже навіть видно, як Дуда обшукує Зеленського, щоб забрати ключі від ОП. Росія просто уявити не може, що до сусідніх країн можна приїжджати з миром. Як вони здивуються, коли дізнаються, що Дуда поїхав назад до Польщі без блендера та унітазу? У будь-якому разі ми точно знаємо, хто справді окупант. Тому хвала Україні. Хвала богатирам. Хвала народові. Смерть неприятелям. Путін. Кур**а. Пробник російського президента, який провалився при випробуваннях Дмитро Медведєв, з'їхав з глузду і бачить... Всадники апокаліпсиса уже в путі. Вдумайтесь. А кажуть, нас санкції не торкнулися. Ось бачите, що відбувається з людиною, яка перейшла з імпортного кокаїну на вітчизняний. Коли слухаєш Медведєва, розумієш, що найточніше про нього висловився Фейгін у розмові з Арестовичем. Ні, ну він дебаший, тому його не треба брати в расчет. У російського бункерного діда є все – гроші, можливості, влада. У нашого діда є те, чого у бункерного не було ніколи. Це повага. Тому з повагою дід Стас. Любі хлопчики і дівчата, казок в мене ще багато. Я стара на новий лад. Змін зазнав героїв склад. Мова йде про рукавичку. Єврохату невеличку, де у злагоді та мирі проживали друзі-звірі. Лев Есквайр. Запальний, херфонзайць діловий, лис дунайський, хитрий, впертий, мсяля жабиня відвертий, пан Орел шляхетний, гордий, вовк босфорський, родом з порти, видри, олені, сайгаки, як вояки, вже ніякі. Біля тої рукавички літав сокіл. Невеличкий, але спритний воїн, хвацький, бо кипів нім дух козацький. Запросили разом жити, рукавиці послужити, через іспит, не відразу, так що сокіл без образи. Сокіл згодився, звичайно, в рукавиці, зручно, файно, не барліг і не дупло. Та зривів ведмідь хамло. Знову без мене ти загрався і за соколом погнався, щоб усюди панувати, він почав все руйнувати, скаженіти, дім трощити, бо не звик, як інші, жити. Сокіл бився гострим дзьобом ззаду, спереду і в лоба, але сил не вистачало. Крила соколу зім'яло, він, потрапивши в облогу, запрохав про допомогу. Що вчинили звірі друзі? Дали бій хамлу Катюзі? Ні. Хер заєць хвіст піджав,
Нас ведмідь не ображав. Ще ж попереду морози, ми без меду жить не в змозі. Слідом хитрий лис додав, нам малину обіцяв. Два старих примудрих цапа заступились за сатрапа. Треба хоч частину хати клишоногому віддати. В світі сильні та багаті дуже рідко винуваті. Не зупинем суперечки, зникне сіль, а слідом гречка. Квакав жабеня ведмедю, раз 15 попередив. Ще один незграбний рух, більше ти мені не друг. Сивий вовк, ще той дотепник, я в цій бійці посередник. Заєць потім вибачався, але ж в нірці заховався. Добре, пан орел крилатий, налетів хамло клювати. Лев ведмедю рикнув в ухо, ти здурів же від сивухи. Шлють соколу каравани, в них рогатини й капкани, та дорожче злата й срібла шишки крупного калібру. Бій триває, перемогу забезпечить допомога. Стане лють ведмедю в звичку, він розтрощить рукавичку. Тож за волю дружнім колом об'єднайтеся з соколом. Ви ж, звичайно, зрозуміли, де тут люди, хто тут звірі. Тож мораль цілком природна, бо то мудрість є народна. Гуртом легше бити ката. Отака х**а малята. І про хороше. Підготовка до святкування Дня Незалежності України на Червоній площі у Москві йде за план. Біля Кремля пролунала пісня «Ой, лузі, червона калин». Кремлю треба звикати. Наша перемога ближче, ніж їм здається. На сьогодні все. Не будьте Макроном. Витрачайте сотні годин свого життя на розмови лише з близькими та коханими людьми. Ми віримо, що правда переможе, тому що з нами Бог ЗСУ, а головне – наші боги ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ой, у лузі червона!